Година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман», 26 лютого, 1460-й день анексії Криму. Студія Скандер Мометов. День спротиву Криму російській окупації. Так зараз офіційно планують назвати сьогоднішню дату. 4 роки тому під стінами Верховної Ради Криму вийшли десятки тисяч кримських татар, аби завадити проведенню сесії парламенту. Верхівка Ради намагалася ухвалити рішення про вихід півострова з України. Були під парламентом і прибічники приєднання Криму до Росії із триколорами та георгіївськими стрічками. На площі відбулися сутички. Призначена на 26 лютого сесія так і не відбулася. Завдяки активним діям українських патріотів анексію півострова вдалося відкласти на один день і показати, що добровільне приєднання Криму до Росії – міф. Як це було? Далі без коментарів. У нас нет сепаратистских лозунгов сегодня, успокойтесь, пожалуйста, все нормально. Потому что Крым сегодня это автономная республика Крым, она в составе Украины находится. Мы не позволим нарушать целостность Украины и заявлять от имени народов всех в Крыму какой-то банде, кучки провокаторов. Будем всегда. Они вообще не трезвые сюда пришли вообще. Вино, монобах из баллад. В этой стороне были россияне, мы находились с той стороны. Они явно не пришли с мирным протестом. Верховна Рада розробила постанову про точний перелік усіх ув'язнів Кремля. Вже цього тижня він буде винесений на голосування. Про це під час міжнародного форуму «Окупований півострів. 4 роки опору» заявила перший віце-спікер парламенту Ірина Геращенко. Крім того, Україна наполягає, аби на території анексованого півострова були допущені міжнародні моніторингові місії. На думку голови Меджлісу Рефата Чубарова, одним із шляхів до окупації півострова має бути переформатування кримсько-татарської автономії. Але при цьому санкції проти Росії мають посилюватися. Які сьогодні прийняті по відношенню до Росії, вони є достатніми для того, щоб в якійсь мірі зупинити російську агресію проти України, але вони є вкрай недостатніми для того, щоб змусити Росію повернутися в межі міжнародного права. Єдині території світу, які залишаються закритими для міжнародних гуманітарних місій, це є Крим і Донбас. Туди не пускають ані Червоний Хрест. В жодній тюрмі не був представник Червоного Хреста міжнародного. Він не бачив жодного українського заручника чи політв'язня.
У ці хвилини в рамках міжнародного форуму, присвяченого 4-й річниці окупації Криму, триває міжнародна панель. Хто спікери і які заяви вже лунали, зараз дізнаємося в нашої кореспондентки Олени Царенко. Вона з нами наживо. Олено, вам слово. Наразі у клубі Кабміну триває міжнародний форум «Окупований півострів. 4 роки опору». Хочу зазначити, що на цій панельній дискусії представники міжнародних організацій, зокрема, надзвичайний повноважний посол Туреччини у своєму виступі зазначив про необхідність підтримки кримських татар на окупованому півострові. Він сказав про те, що на них чиниться фізичний та психологічний тиск і заявив, що Турція готова і надалі їх підтримувати. Ребека Хармс, депутат Європарламенту, зазначила про необхідність санкцій, міжнародних санкцій і про їх посилення. У своєму виступі вона розповіла, що наразі міжнародна спільнота має знати про те, що окупований Крим перетворився на військовий форпост. Про це мають знати представники міжнародних організацій та мають надати доступ правозахисників для того, щоб побачити, як порушуються права кримських татар у Криму. Прошу, пряма мова. Всі розмови про зняття санкцій з Росії недопустимі. Санкції повинні діяти, поки Путін не виведе свої війська з території України і не відмовиться від стратегії викривлення подій в Україні. Хочу висловити протест тим представникам Німеччини, які говорять про зняття санкцій. Хочу також зазначити, що на цьому міжнародному форумі є представник НАТО в Україні, Офісу НАТО. Вони зазначили про те, що усі міжнародні інституції не визнають анексію Криму і закликають про те, щоб місія ООН прибула все-таки на окупований Крим і змогла зафіксувати ті порушення, які відбуваються. Наразі усі учасники цієї панельної дискусії мають побачити фільм «Бранці Кремля». Студія. Це була Олена Царенко з міжнародного форуму, присвяченого 4-й річниці окупації Криму. 26 хвилин солідарності для бранців Кремля під посольством Росії у Києві прийшли люди, аби підтримати політв'язнів Олега Сенцова, Романа Сущенка, Руслана Зейтулаєва та інших засуджених росіянами за їхню українську позицію. Люди прийшли нагадати, як Росія порушує права людини на окупованих територіях. Олег Сенцов – лише один з 66 людей, яких ув'язнено за політичними мотивами або за їх політичні чи релігійні вподобання в РФ та Криму. Ми хочемо нагадати людям про те, що відбувається, що арешти не зупиняються, що люди продовжують сидіти, що правосуддя в Российской Федерации это лишь фикция. Сейчас мы понимаем, что Россия схватилась за Крым такими железными тисками, да, и нам не удастся очень быстро этого освободить. Но чтобы они держали, чтобы они чувствовали, что в отношении их есть очень большая, огромная поддержка здесь на материковой части, во всем мире. У Києві презентували фотопроект «Кримська лінія вогню». На виставці зібрано 10 портретів українських бійців-добровольців, які брали участь в АТО на сході України. Це 10 світлин із життєвих історій кримців, які воювали, а деякі зараз воюють на Донбасі. У рамках презентації також відбулася дискусія 4 роки окупації Криму про те, як змінився півострів і за ці роки, і що там зараз. Авторка світлин Каріс Кулакова розповідає, над проектом працювала 2 місяці, їздила знімати своїх героїв до Маріуполя, Мелітополя та Львова. У відкритті виставки взяли участь лідери кримських татар. Виставка працюватиме у Кримському домі до кінця березня. Як ми обирали героїв? Всі вони мали бути пов'язані з Кримом, або це кримські українці, народжені в Криму, або кримські татари, які повернулись в Крим після депортації на початку 90-х. Різний вік від 25 років до 62. Всі вони особливі, мають важкий бекграунд і непрості умови. В когось до сих пір живуть діти там з дружинами, в когось лишились батьки, тому їм не зовсім безпечно приймати участь і бути публічними.
Це всі новини на цю годину. Не пропустіть наступний випуск «Заман кримсько-татарську» менш ніж за годину. До Дня спротиву російської окупації телеканал АТР, а також ЮА Крим і Еспресо починають телемарафон до 4-ї річниці мітингу за цілісність України під стінами Кримського парламенту. Щогодини у нашій студії політики, експерти, громадські діячі та учасники подій того дня. Марафон розпочнеться за декілька хвилин. Перший блок проведе моя колега Ельвіна Сітбулаєва. Будьте з нами.